Дипломатична надактивність та кругова оборона. До Києва їде американський держсек, а Великобританія відправила зброю. Чим офіційний Лондон підсилює нашу армію? Без їжі та догляду у Запоріжжі померло немовля у повній антисанітарії. Де мати дитини і що їй загрожує? Пенсіонер Назарбаєв, колишній президент Казахстану, нарешті заговорив у відеозверненні. Чому він стільки мовчав і що ж сказав? Не витримали поривів. У Кропивницькому впала головна ялинка, а в Одесі села в темряві. Як негода штурмить Україні? Небезпечні іграшки. У Дніпрі батьківщини щодня привозять до лікарень дітей, які, граючись, наковтались металевих кульок. Чому це смертельно небезпечно? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Високі, але тривожні візити. Завтра до України прилітає держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Цей візит заздалегідь не готували. Про нього повідомили буквально сьогодні, опівдні. Спершу в ЗМІ, а потім оголосили на офіційному рівні. Причина несподіваної поїздки – нагнітання ситуації в Україні з боку Росії. У Біловодомі підтвердили, що Блінкен зустрінеться з Володимиром Зеленським, говоритимуть про російську загрозу. Сьогодні держсекретар телефоном спілкувався з міністром закордонних справ РФ Лавровим та заявив, що в переговорах щодо безпеки в Європі має брати участь і Україна. А вже з Києва Блінкен полетить до Берліна продовжити тему з тамтешніми колегами. Окрім того, як стало відомо CNN, минулого тижня в Україні таємно побував і голова ЦРУ Вільям Бернс. Із розвідниками та президентом обговорювали ризики російського вторгнення. І на тлі скупчення військ на українських кордонах і загальної напруженості Велика Британія наважилася на постачання зброї Україні. Перші літаки з протитанковими оборонними системами вже приземлилися у Києві. Що стало поштовхом для такого рішення і чому його варто сприймати як серйозну політичну заяву, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Це легкий протитанковий комплекс, яким озброєна британська армія. Основне завдання такого переносного гранатомета – знищення бронетехніки в ближньому бою. Установки, схожі на цю, вже з'явилися і в українських збройних силах. Від учора Лондон надіслав 3 літаки з протитанковим озброєнням. І подальші доправлення планують уже найближчим часом. Десятки тисяч російських військовиків перебувають сьогодні біля кордону з Україною. Їх розгортання не рутинне. Вони оснащені танками, бойовими броньованими машинами, реактивною артилерією та балістичними ракетами малої дальності. Ми і наші союзники маємо законні підстави непокоїтися тим, що за підтримки російської авіації і морських сил вони можуть бути використані на проведення багатовекторного вторгнення в Україну. Окрім того, Лондон помітив загострення російської риторики, посилення кіберактивності та масове поширення дезінформації. На думку міністра, Москва може використати це як фальшивий привід для вторгнення. Лондон ніколи не обмежувався суто висловлюванням занепокоєння. Британські офіцери за кілька років підготували 22 тисячі українських солдатів, а в портах Шотландії два протимінні кораблі чекають на передачу нашому флотові. Але таке важливе питання, як надання озброєння, зависало в повітрі. Великобританія не хотіла провокувати Росію на агресію. Рішення про постачання зброї – це не просто дружній жест, а серйозна політична заява, пояснює наш посол у Британії. Переважно Сполучені Штати давали цю допомогу. І всі інші нації, в першу чергу наші партнери по НАТО, вони все ще, скажімо, вивчали, наскільки можна це робити, не провокуючи Росію на подальшу агресію. А той крок, який зробила Британія, показує всім іншим, що насправді не провокувати не дає ефекту, Росія продовжує робити те, що вона робить, але Україні треба допомогти захистити себе. Разом із протитанковими комплексами до Києва направили і британських військових спеціалістів. Вони навчать працювати з цими установками. А про кількість надісланої зброї і в Лондоні, і в Києві воліють не говорити.
Скажімо відверто, це буде використано російською пропагандою для провокацій, тож маємо чітко довести, це виключно оборонні протитанкові ракети зі значно меншим радіусом дії, ніж американські джавеліни, які Україна має вже тривалий час. І цю зброю не використовуватимуть, якщо Росія не нападе. На тлі накопичення російського війська стало відомо про канадський загін спецпризначенців, що прибув до України. А після візиту на Донбас міністра закордонних справ Данії, уряд цієї держави вирішив виділити додаткових 22 мільйони євро на посилення безпеки України. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Що ж відбувається у межах наших рубежів на фронті? У той час, коли політикам говорять про ситуацію на українських кордонах. І там, принаймні сьогодні, на диво тихо. У штабі ООС зафіксували лише один ворожий обстріл. Про те, як минув день на передовій, знає Руслан Смещук. Він працює на Донбасі. Світлодарська дуга – смуга оборони, що вклинюється в тимчасово неконтрольовану територію. Позиції зустрічають свіжим хрустким снігом та непевною тишею. Переважно тихо. Я б не сказав, що тихо. Вночі бувають постріли, десь по сусідах працюють. Ну, чути, що не менше, ніж 120 міліметрів. Наразі найгучніше, що прилітає над цими окопами – це ворожі дрони. Супротивник прискіпливо стежить за українськими солдатами. Літають, гудить, над позиціями літають, знімають. Досить високо літають, але літають. А ще саме на цьому напрямку ворог влаштував вишкіл для своїх сил та щоденні гарматні стрільби. Снарядів не шкодує, б'є день у день. Але на полігонах по наших оборонцях, як тут кажуть, не прилітало. Порядка двох тиждень проводились учення, масові збори в них були. І на порядка двох тиждень десь робота артилерії слышно було круглосуточно. Проте вояки тут на передовій абсолютно спокійні та впевнені у власних силах. Це вже війна окопна. Це не 14-й, не 15-й і не початок 16-го року. Зараз для того, щоб застосувати дуже багато техніки, треба, ну, розуміти, що один в окопі обороняючий може стримувати до 6 чоловік наступаючих. У нас, як мало не мало, ну, 250 тисяч військових теж є. Вояки з позивним «Комбат» на фронті з першої хвилі мобілізації. Бачив усе. Ставлення до інформаційного шуму щодо можливого нового вторгнення РФ пояснює дуже просто. Буде наступ, буде, не буде, значить не буде. Наше діло маленьке. Нам дали задачу, ми не її виконуємо. На переконання «Комбата» та його побратимів на передовій одна з головних цілей ворога – змусити українців боятися і не вірити у власні сили та свою армію. І саме виваженість, упевнена і спокійна готовність дати відсіч є найкращим оберегом проти повномасштабних бойових дій. Із Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці – телеканал «Інтер». Росія евакуює з України своїх дипломатів. Принаймні, такі дані має американська преса. Як пише видання New York Times, із посольства в Києві та консульства у Львові від 5 січня вже виїхали понад 40 представників російських дипмісій з дружинами та дітьми. Утім, у Кремлі ці заяви офіційно спростували, запевнили, в Україні працюють у штатному режимі, не чули про евакуацію росіян і в нашому МЗС. Кажуть, такої інформації не отримували, та й своїх дипломатів з Росії відкликати теж не збираються. Такі інформаційні вкиди Захід розцінив як шантаж. Хоча й не виключає, що це може бути і підготовкою Росії до можливого вторгнення в Україну. І якщо розіграють останній сценарій, Німеччина готова відповісти санкціями і зупинити запуск «Північного потоку-2». Про таке заявив канцлер Олаф Шольц після зустрічі з генсеком НАТО Столтенбергом у Берліні. Про санкції, а також про розширення НАТО цими днями говорили і у Києві, і в Москві. Обидві столиці відвідала головна дипломатка Німеччини. Про зустрічі та переговори Анналени Бербок розкаже Тетяна Логунова. Зосереджені обличчя і жодного натяку на усмішку. Головна дипломатка Німеччини сьогодні в Москві. Зустрічається зі своїм російським колегою. Атмосфера напружена. Анналена Бербок чи не найбільший критик Росії в новому німецькому уряді. Вона, наприклад, давно послідовно і різко відгукується про «Північний потік-2» і не раз закликала його зупинити. Газогін, до слова, одна з тем сьогоднішніх переговорів у Москві. Серед інших – Україна, розширення НАТО на Схід та Мінські угоди.
До Москви фрау Бербок прилетіла з Києва. У понеділок міністр закордонних справ Німеччини гостювала в Україні. Її візит відбувся в день 30-річчя встановлення дипломатичних відносин між нашими державами. Приймали Бербок і в МЗС, і в Офісі президента. Перелік тем був прогнозованим. Ситуація на Донбасі, напруженість на українсько-російському кордоні та запуск переговорів у нормандському форматі. Бербок заявила, будь-яка агресія проти України дорого обійдеться Росії. І особисто проанонсувала свій новий візит на схід України. Ми домовилися з міністром закордонних справ Франції зробити все можливе, аби оживити нормандський формат. Незабаром ми вдвох приїдемо в Україну і відвідаємо територію на лінії розмежування. Нам дуже хочеться, щоб спрацював саме дипломатичний трек. І щоб ті зусилля, які ми зараз з Німеччиною докладаємо для досягнення результату в нормандському форматі, щоб вони дали свій результат. А ще Німеччина готова стати співлідером Кримської платформи і направити в Україну експертів, які допоможуть з'ясувати, хто атакував урядові сайти. А от постачати Києву зброю німці поки що не готові. Щоправда, переговори з цього питання тривають. Про реактивацію нормандського формату і не тільки говорили на прес-конференції в Москві. Після переговорів із Лавровим Бербок заявила, стягування війська і техніки до російсько-українського кордону Берлін розцінює як загрозу. І вкотре наголосила, якщо Росія використовуватиме газ як зброю, це матиме відчутні наслідки для проєкту «Північний потік-2». Тетяна Логунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Російська агресія та безпека на сході України – тема номер один на переговорах Володимира Зеленського та Анджея Дуди. Зустрітися лідери мають у Варшаві 20 та 21 січня. Розмова відбудеться на тлі російсько-американських перемов. Росія навряд чи вчинить атаку на Україну, вважає верховний представник з питань безпеки ЄС Жозеп Борель. Принаймні, такі тези звучали у звіті перед євродепутатами, а сама доповідь стосувалася поїздки до України. Борель послався на дані розвідки. Подробиці Олена Абрамович. Україна дедалі більше втрачає контрольовані ворогом регіони. Такі висновки після поїздки в Україну виклав євродепутатам верховний представник із питань безпеки ЄС Жозеп Борель. За його словами, є загроза, що ОРДЛО поступово буде включено до складу Російської Федерації де-факто. У той же час загрози розгортання повномасштабної війни Борель наразі не бачить. Ми продовжуємо працювати над підготовкою санкцій про всяк випадок, хоча дані нашої розвідки змушують нас вірити, що доки тривають переговори і доки військове розгортання Росії не завершене, а воно ще не завершене, масований напад на Україну не є найімовірнішим сценарієм. Більш можливі інші способи наступу, скажімо, у цифровому просторі, заявив Борель, посилаючись на останні кібератаки на українські урядові структури. І тут ЄС шукає спосіб допомогти Україні. Один із таких – застосування сил команди швидкого багатостороннього кіберреагування Євросоюзу. Реакція має бути негайною, наполягла Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка приїхала до Європарламенту у складі української делегації. Ми бачимо, як цинічно та брутально Росія продовжує порушувати міжнародне право. Кібератаки сталися після завершення кількох раундів переговорів із Росією. І це означає, що ми не знаємо, які будуть наступні дії РФ у наступі на Україну. Росія атакує маленькими кроками і спостерігає за реакцією, тестує нас усіх. Євродепутати зі свого боку ділилися поглядами, як саме ЄС може підтримати Україну зараз. Дехто закликав до негайних антиросійських санкцій. Інші наполягали, що найжорсткіші заходи треба приберегти для гірших ситуацій. Зверталися також із проханням допомогти обороною. Якщо запровадити санкції зараз, то потім у нас не буде інструментів зупинити Росію проти наступу на Україну. І так само, якщо зараз заморозимо «Північний потік-2», чому росіяни мають нас слухати і змінювати свою поведінку? Який буде запобіжник, щоб не дати їм зайти в країну? Деякі європейські країни відмовляються надати оборону зброю Україні, тому що це, кажуть вони, спровокує Кремль. Але у мене тоді виникає запитання, що більше викличе агресію проти України? Її військова слабкість чи військова міць? Моя позиція дуже проста. Наша неміч, а не сила, провокує російську агресію.
Жозеп Борель, підсумовуючи розмову, наголосив, ЄС не військовий альянс. І головна допомога від Брюсселя полягає в програмах із підтримки демократії та економіки країн. 2014 року Євросоюз виділив для України уже 40 мільйонів євро через різні фонди і програми і продовжить фінансово та політично підтримувати Київ. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Україна укріплює кордони з Білоруссю. Як облаштовують загози кольчугу дроту, сітокрабиці, рубіж, показали в Держприкордонслужбі. Відзвітували, вже встановили 3 кілометри огорожі. Загалом пересувні паркани планують протягнути на 62 кілометри. Раніше уряд на зміцнення обороноздатності виділив прикордонникам понад 20 мільйонів гривень. Живий, здоровий, з країни не тікав. Колишній президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв уперше від початку заворушень з'явився на публіці. Він записав відеозвернення і запевнив, що попри чутки зі столиці під час протестів нікуди нібито не виїжджав. Назарбаєв засудив масові сутички та рішуче відкинув припущення щодо протистояння керівних еліт. За словами колишнього президента, жодного конфлікту немає. Сам Назарбаєв – звичайний пенсіонер, а влада цілком належить. Чинному лідеру Касим Жомарту Токаєву. Звернення пролунало на тлі масових звільнень оточення Назарбаєва з високих посад. Напередодні з Казахстану вилетів молодший брат Назарбаєва. Президент Касим Жомарт Токаєв обладає всією повнотою влади. Він председатель Совета безпеки. В скорому часі він буде обран председателем партії «Нур Отан». Тому никакого конфликта или противостояния в элите страны нет. Слухи на эту тему абсолютно беспочвенны. 50 тисяч гривень або загинуть тисячі дітей. З такими погрозами СБУ отримала електронного листа. Його спецпризначенцям надіслав шпигун російської розвідки. Саме так зловмисник назвав себе в посланні, а ще повідомив, що в Кривому Розі заміновані всі школи міста. На виконання своїх вимог дав СБУ 3 години. Це вже не перше повідомлення про мінування отримують правоохоронці за останні декілька днів. Вже надвечір псевдомінерів затримали. Як з'ясувалося, повідомлення надсилав старший товариш школяра. Утім, відповідатимуть за такі витівки батьки. На них і склали адмінпротокол. Ужелець на дорозі, села без світла та зламана ялинка. В Україні вирує негода через сильний вітер. 300 сіл залишилися без електрики. На Львівщині на жінку впало дерево, а в Карпатах надзвичайники на силу врятували туриста. Де штормило найсильніше і коли погода вгамується, наші кореспонденти розкажуть. Валив дерева і навіть світлофори. Потужний вітер дістався сьогодні Одеси. Подекуди його швидкість сягала 30 метрів за секунду. Через буревій найбільше постраждали сільські райони Одещини. Знеструмленими залишилися 17 населених пунктів. У деяких із них ремонтні бригади й досі лагодять обірвані електромережі. Без електрики наразі і 6 населених пунктів на Кіровоградщині. Через негоду без світла лишилося близько 10 вулиць Кропивницького. Частина територій залишилися без електричної енергії, десь спрацювала автоматика, десь будуть планові роботи обленерго. Я хотів би заспокоїти, що на протязі світлового дня, якщо це аварійна ситуація, то електропостачання буде відновлено. Під ранок не витримала і головна ялинка міста. Завалилася, сильний вітер зламав каркас у 3 місцях. Через заметіль у області скасували 30 автобусних рейсів. Водії пояснюють, частина доріг у місті й досі не розчищена від снігу. Частково справилися, раз ви самі бачите, яка дорога. Затруднена. Більш небезпечна. Унебезпечився рух на вулицях. Відповідно, повинна бути гума і все буде добре. В такій погодній умові що зробиш? А вулиці Львова скувала ожеледиця. Лише на ранок на дорогах міста патрульна поліція зафіксувала понад 20 аварій. На стан доріг жаліються і водії, і пішоходи. Город слизько, самі бачите, яка погода. Сама перед будинком не посипала, то ніхто і не посипав. Дуже погано, дуже слизько. Слизько, слизько і мало де посипано. Нема так, що багато було посипано, нема. От бачите, йду не по тротуару, йду, а по проїжджій частині йду, ну, щоб то не впасти.
А в Карпатах ударив сильний мороз, гори замило снігом. В області оголошено чергове штормове попередження. Через це додалося роботи і гірським рятувальникам. Нині з гори Піп-Іван спустили польського мандрівника. Чоловік травмувався ще вчора під час сходження, але через завірюху доправити його донизу рятувальникам вдалося лише сьогодні. Сніголовинна небезпека на високогір'ях зберігатиметься і завтра. Анна Каменєва, подробиці, телеканал «Інтер». Погода вивела з ладу роботу столичного литовища. В аеропорту Київ не змогли приземлитися 5 літаків. Їх довелося розвертати та спрямовувати до Львова, а пасажирам потім діставатися автобусом. Василь Багачик розкаже, яка зараз ситуація в Жулянах і про що варто знати пасажирам. Посадка скасовується. 5 літаків, які мали приземлитися в Києві і вже були в небі над столицею, розвернули на Львів. Рейси з польських Вроцлава і Варшави, чеської Пардубиці, Рима та Вільнюса. І всьому виною штурмовий вітер. В заручниках опинилися й ті туристи, які мали вилетіти з Києва. Ну, спочатку переносили раз 9, потім скасували. Ну, погодні умови, потім сказали вже, коли ми почали узнавати і так далі, сказали, що погодні умови. Ну, компенсую, то сказали через неділю, ну, через 5 днів можуть. А я з Полтави, я приїхав, да, мені через 5 днів не дуже підходить, я вже маю бути в Варшаві. Тобто вже до обіду. Я ж про ні, ну, як і все, я думаю. Ближче до вечора робота литовища в Жулянах стабілізувалася. Зараз літакам вже дають дозвіл на посадку. Прес-служба аеропорту зміни в графіку не коментують. Кажуть, в зимовий період ситуації з затримками – звична справа. На цей час відомо, що до опівночі аеропорт Київ планує прийняти ще 2 борти зі Львова та Берліна. Свого рейсу також чекають пасажири в Одесу і Запоріжжя. Люди сподіваються, погода не стане на заваді вильоту. Василь Богайчик, Сергій Коваль, подробиці, телеканал «Інтер». Руйнівної катастрофи зазнала острівна держава Тонга. У суботу там прокинувся підводний вулкан. Це спровокувало потужне цунамі, що обрушилося на острови. На одному з них буквально змило ціле поселення. Протягом кількох днів зв'язку з архіпелагом фактично не було, бо виверження пошкодило підводні кабелі, а спостереженням із повітря чи з космосу заважали хмари попелу. Офіційно загиблими визнано 2 людей, але жертв може бути більше. Аеропорт Тонги не працює. Хмари попелу заважають провести рятувальну операцію та доправити гуманітарний вантаж постраждалим. Смерть немовляти у Запоріжжі. Там 4-місячна дівчинка померла через неналежний догляд. Її не годували, вона жила в антисанітарії. І де зараз горе-мати, не знають навіть правоохоронці. Подробиці моторошної історії розкаже Інна Гогой. 4-місячне немовля непритомне і не дихає. Такий виклик отримали працівники швидкої напередодні ввечері. Медики кажуть, на лінію 103 телефонував чоловік. Проте дитину загорнуту в лахміття. Лікарям просто посеред двору передала жінка. Реанімаційні заходи проводили 2 бригади дорослої та дитячої реанімації. На жаль, о 17:32 була констатована смерть цієї дитини. Жінка, яка винесла немовля, одразу втекла. Медики викликали поліцію. Слідчі з'ясували, матір дитини на тривалий час залишила доньку на знайомого. Він і викликав швидку. Дівчинка знаходилась в повних антисанітарних умовах. З ознаками неналежного харчування та недотримання елементарних гігієнічних норм. Встановлено також, що матір'ю померлої дитини є 29-річна місцева жителька, яка в минулому році притягувалась до кримінальної відповідальності за незаконне зберігання наркотичних засобів. Сусіди розповідають, матір вела аморальний спосіб життя, з квартири постійно чули дитячий плач. Проте самої дитини ніхто не бачив. Дочка писала заявлення по поводу, що там твориться. Писала, що дитина плаче там постійно. Дитина ніхто не бачив. Навіть всі жильці, тут площадка ж. І дитяча площадка в нас, і це, говорить, є дитинок, а ніхто не бачив, ніде нічого. Там притон, там ужасно, там все розбито, куча мусора, все валяється, тобто, ну, в прямому смислі, ну, притон. Тобто, там ні кроватки у дитинка не бачила, я, по крайній мірі, ні коляски, взагалі нічого. Двері у квартирі журналістам ніхто не відчинив. Так само, як і службі в справах дітей. Там твердять, про ситуацію з матір'ю знають, родичі звертались до них, бо хвилювались за жінку. Вона має ще 2 дітей від першого чоловіка. До Запоріжжя приїхала з області в останні місяці вагітності. І потім зв'язок із нею обірвався. У службі намагалися розшукати її, але марно. Там двері не відчинили. На той момент із сусідами нам не вдалося поспілкуватися. Але ми залишили повідомлення до нас
звернутися. Звичайно, ніхто до нас не звернувся. Отримали від Васильівського району акт обстеження, те, що та жінка туди не доїхала. Нині всі обставини загибелі немовляти з'ясовують правоохоронці. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Злісне невиконання обов'язків щодо догляду за дитиною». Шукають і матір померлої дівчинки. Жінці може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Небезпечні іграшки, які додають клопоту хірургам. У Дніпрі чи не щодня до лікарень привозять маленьких пацієнтів, які, бавлячись з іграшками, ковтають магнітні кульки. І врятувати таких дітей можна тільки на операційному столі. Олена Мендалюк цікавилася, чого можуть коштувати дитячі забавки. Дивіться далі. Всі ждуть вдома вже. Олена з чоловіком уже п'яту добу в реанімації Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Їхній дворічний син Єгор бавився іграшкою і наковтався магнітиків. Почав часа два просто кричати сильно і вигинатися повністю. Ми не знали, чим йому допомогти. Потім рвота почала сильна, така жовта пена. Визвали скорую, нас одразу з Марганця на Дніпропетровську. Цей магніт знаходився в 12-перстній кишці. 4 магнита находились в тонкой, и этот магнит находился в толстой. Все это вызвало явление кишечной непроходимости, с чем и поступил Егор к нам в клинику. В тонкой кишке и на толстой уже в результате после 11 часов были в местах сдавления магнитом, участки кишки были признаны уже нежнеспособными. Полной перфорации не было, но мы все равно ушивали все эти участки. Чи не щодня до дитячої лікарні швидка привозить пацієнтів із магнітними кульками у шлунку. І головна небезпека, що всі металеві предмети швидко окислюються та руйнують стінки кишечника. Опасні як магніти, які діти проглатують і вдихають, так і ще більш опасні – це батарейки, які діти, проглотив в желудочно-кишечному тракті, вони починають окислятися, визивають інтоксикацію, отравлення і в кінцевому итоге перфорація, тобто дірки в стінках кишечника або жовтка. Катерина показує знімок свого сина Святослава. У його шлунку медики виявили аж 16 магнітних кульок. Утім, перш ніж поставити діагноз, минуло 4 місяці. З августа починаємо, ми лежились в лікарню, і нам говорили, що у нас загиб желчного. Тобто було неізвісно, що це магніти, нам робили УЗІ, але якби на УЗІ тільки от вони знайшли загиб. Лише в обласній дитячій лікарні фахівці змогли зрозуміти, що з хлопчиком. Потім було кілька операцій. Третя дитина була в реанімації. Спайка кишечника була. Виходить, після спайки у нас через 2 дні случилась інвагінація. То, що взагалі предположити вони не могли, як би. Тож це коли кишка в кишку входить. Це теж жахливі болі. Він мучився, кричав, але це не своїм криком, це дуже больно. Как бы, и когда ты видишь, что ребенку плохо, ты ему ничем как бы помочь не можешь, обезболивающие не помогают. Сегодня Святослав уже вдома, однак на него еще чекает тривала реабилитация. И батьки постраждалих детей, и медики в один голос кажуть, безневинна іграшка може бути дуже небезпечною. Вообще, это даже не продавали, не покупали, это очень страшно. Их сила настолько велика, что вот если продемонстрировать связку непосредственно со Святославом, который находились у него 16 магнитов, такой силой они удерживают, издавливают даже тяжелую связку ключей. Та головне, на чому наголошують лікарі, якщо ви помітили нетипову поведінку своїх дітей та погіршення їх самопочуття, не відкладайте з викликом швидкої. Олена Мендалюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Тарифна пастка, рахунок за тепло у 4 рази більший за попередній. У такій ситуації нині опинилися підприємці та неприбуткові організації. А все тому, що їх держава не захистила ціною, як населення чи бюджетні установи. Як пережити зиму в таких умовах і що робити тим, кому платити нічим? Ірина Розова розкаже. Це дитячий садок на перший погляд нічим не відрізняється від решти. Але це тільки на перший погляд. Вихованці тут особливі. Діти із аутизмом. Тут все, як в звичайному дитячому садку. Є розклад, вони приходять і вчать, як гратися на дитячій площадці, да, на майданчику. Тобто вони там на ці горочки, потрібно чекати в черзі, вони, і це важко, але їх цьому навчають. На 30 дітей з особливостями розвитку тут удвічі більше фахівців. Вихователі, логопеди, терапевти та психологи. Дитсадок не державний і не комунальний, тому утримують його власним коштом батьки, а ще дають гроші благодійникам.
працівники. І цього ресурсу ледь вистачає. Про прибутки взагалі не йдеться, каже засновниця дитсадка Інна Сергієнко. А з початком опалювального сезону ситуація патова. За тепло отримали рахунок у 4 рази більший, ніж очікували. 60 тисяч гривень. Це був сюрприз такий для нас. Розумієте, тут же діти, у нас немає цих прибутків, у нас тут не бізнес. Рахувати тепло для приватних соціальних установ за новою тарифною сіткою вирішили в уряді. І дитсадок для дітей із аутизмом потрапив в одну категорію з торговельними центрами та спортзалами. Релігійних і бюджетних установ при цьому новації не торкнулися. Діватися керівництво дошкільного закладу немає куди, тож, кажуть, доведеться платити. І ці витрати ляжуть тягарем на батьків. Якщо ці 60 тисяч мені поділити, то ще це по 2 тисячі з кожної дитини. У тарифну пастку потрапили й сотні громадських центрів розвитку для дітей із ментальними особливостями по всій Україні. Один із таких в Івано-Франківську вже 3 роки відвідує 5-річний Платон. Це не звичайні гуртки, танці там, чи англійської мови, як для звичайних діток. Це потужна реабілітація. Якщо, ну, дитина розвивається у мене з 2 років. Якщо б ми нічого не робили, явно б не було б такого прогресу. Тому для цих дітей, ну, це просто необхідність, як їсти. Аби дитина відвідувала центр, родина щомісяця витрачає 7 тисяч гривень. Якщо заняття здорожчають, каже мати Платона Ірина, їхній сімейний бюджет цього не витримає. Ми зараз маємо заняття, наприклад, 5-6 тижнів, будемо мати 2. Це ні про що. Тому нам треба мінімум в тиждень кожного дня мати заняття. Це збільшить бюджет занять вдвічі. Просто ні одна мама цього не потягне. Тож засновниця столичного дитсадка для дітей із аутизмом звернулася від імені всіх мам до урядовців. Просить прирівняти неприбуткові соціальні заклади до бюджетних. Та відповіді ще чекає. І може не дочекатися, кажуть у тимчасовій комісії Верховної Ради з прав дитини. Бо реагувати на такі проблеми в Кабміні нікому. В структурі Кабінету міністрів відсутній орган центральної виконавчої влади або будь-яка посадова особа, яка відповідальна за захист і забезпечення прав дитини, яка відповідальна за те, щоб не ухвалювалися рішення проти дітей, щоб оперативно і швидко реагувати на ту чи іншу проблему, яка виникає. І якщо з проблемою батьки не зможуть впоратися, більшість приватних закладів змушені будуть закритися, а діти з особливостями розвитку залишаться без соціального майбутнього. Ірина Розова, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, Павло Лисенко та Євген Камінський. Подробиці телеканал Інтер. Українці мають розуміти, за що платять. Насамперед, це стосується тарифів на газ. Опозиційні політики переконані, зараз вартість блакитного палива і для населення, і для промисловості завищена. І зроблено це штучно. Установление нормальных тарифов, так как это было до 2014 года, когда люди спокойно платили за них, когда люди не тряслись, значит, от неожиданности открывая коммунальную платежку, это как раз тот путь, который должен быть. Вот наш газ по себестоимости плюс налоги надо продавать по те же 3000 гривен людям и не морочить им голову, не издеваться над ними, не сажать всю страну на субсидии, так как это произошло. И вот это путь, который должен быть и который абсолютно будет понятен людям. Это наша позиция. Мы против повышения тарифов и считаем, что это было абсолютно искусственно, надумано и издевательски по отношению к своим людям. За все так. У всякому разі, перші особи Pfizer'а і публічно у засобах масової інформації і під час зустрічі із американською адміністрацією запевняють, що масова вакцинація тут в Америці і у світі все ж таки знадобиться. І у 2022-му, і у 2023-му, 2024-му. Втім, вони кажуть, що це начебто не така вже і велика ціна для того, щоб бути вільними від ковіду. Другий потужний крок – таблетки проти ковіду. Противірусний препарат від компанії Pfizer, який, і це повідомлення зараз максимально підігріло цікавість до цих ліків, днями офіційно дозволила використовувати Канада, а її згода полегшує процес для решти світу. CNN у своєму матеріалі сьогодні називає ці ліки антивірусною суперзіркою, а медики наголошують, якщо давати їх пацієнтам у перші ж дні захворювання, ризик шпиталізації знижується на 90%. Це величезний показник. Ми ведемо перемови з урядами 90 країн світу. Активно домовляємося про поставки.
Це ліки, які в майбутньому кожен матиме в домашній аптечці поряд з аспірином. Але тут разом із хорошою є й погані новини. По-перше, ціна – $700 за курс. А по-друге, навіть за такі гроші нових пігулок катастрофічно не вистачає. Білий Дім замовив 20 мільйонів упаковок, але станом на зараз по всій Америці розвезли тільки 160 тисяч курсів лікування. І це крапля в морі, адже в країні щодня фіксують до 700 тисяч інфікувань. Інша складність – побічні ефекти, їх теж вистачає. Отже, наступним кроком, обіцяють науковці, стане препарат, який не просто полегшуватиме симптоми, а й нейтралізовуватиме вірус в організмі і при цьому не шкодитиме. Та на це потрібно ще 2-3 роки досліджень та випробувань. Таблетки дуже легко транспортувати, на відміну від вакцин. Їх виробництво теж може бути малозатратним. Тож у перспективі хворих взагалі не забиратимуть у лікарні з ковідом. Вони переноситимуть його як застуду. Пандемія змусила медиків кардинально переглянути ставлення до сучасних технологій. Siemens запустив обладнання, що дозволяє дистанційно, за допомогою самого лише планшета, робити томографію легень. Та ж телемедицина, якій люди відверто не довіряли, стає буденністю. До сьогодні лікарі були максимально консервативними і не поспішали в усьому, що стосувалось інновацій. Але тепер це життєва необхідність. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Життя за монітором – це діагноз чи захоплення? Від початку року ігрову залежність внесли до міжнародної класифікації хвороб. Чи обмежувати тих, хто підсів на ігрову голку? Та що робити, якщо ваша дитина зацікавилася відеоіграми? Дізнавалася наша Карина Вакарєва. Поліпшують пам'ять, розвивають логічне мислення, а ще викликають залежність. Полдня. Якщо канікули, то я можу цілий день. Багато. 5-6 часов. Я промовчу, що краще. Вони як наркомани вже ці діти. І починаєш його розповідати про книжки, а вони навіть чути не хочуть. Відеоігри вже давно стали частиною сучасної культури. За статистикою, українці готові витрачати на віртуальні забавки до 6 годин у день. Денису 26, і майже все своє життя він грає у комп'ютерні ігри. У друзів були ігрові приставки, я з ними грав у дитинстві, а потім з'явився свій комп'ютер і вже пішло-поїхало. За девайсом час минає дуже швидко, а коли гра напружена, то вже й ніколи поїсти. Іноді сів, очнувся і вже ранок. На першому курсі цілу ніч граєш, а потім з такими червонежними очима їдеш на пари. Приваблива віртуальна реальність бере у полон дедалі більше людей. Ілюзія необмежених можливостей і всесилля. Заради цього геймери годинами проводять своє реальне життя в онлайн-іграх. Чоловік грає там в танчики, він же там генерал, да, його повисили, а в реальному житті він не має таких досягнень. Він сів собі в телефоні, і він в своєму світі взагалі мене не чіпає, тато працює. І це так зване «тато працює» найчастіше виявляється найбільш згубним для найменших членів родини. Починається все досить невинно. Батьки вручають дитині смартфон на годину-дві, щоб вирішити свої справи або просто відпочити у тиші та спокої. А потім кричать, що ж мені робити, в нього залежність. І ця залежність вже офіційно хвороба. З цього року вона у міжнародній класифікації недуг. Утім, називати всіх ігроманів хворими не варто. Панікувати слід тоді, коли людина втрачає контроль над іграми та починає ігнорувати такі важливі речі, як сон чи їжа, перестає ходити на роботу або ж навчатися. Такий випадок стався в Іспанії. Там підлітка, який відмовлявся виходити з дому, майже не їв і не спав, а весь час грав, примусово госпіталізували. А в Китаї вирішили не чекати і запровадили нове правило. Тепер школярі зможуть грати по п'ятницях, вихідних та на свята. І лише годину в день. Аби вберегти свою дитину від ігрової залежності, психологи радять. Це говорити з дитиною, розмовляти, спілкуватись, запитувати, як справи, разом просити дитину, щоб вона допомогла вам там поїхати до магазину, або щось обрати, або щось зробити. А якщо у вашої дитини є хист до відеоігор, комп'ютерну забавку можна перетворити на заробіток. Хочеш грати? Добре, але давай це зробимо правильно, щоб ти це розуміла, як це робиться, які є підводні камені, де потрібно вкладати кошти, де цього не потрібно. Кіберспортсмени давно заробляють мільйони доларів, а головний фактор успіху вбачають у співпраці з батьками.
Батьки завжди нормально відносились. В мене з ними був такий договір, за яким я мав гарно вчитися. А вони мені дозволяли проводити досить багато часу за комп'ютером. Без комп'ютерних посиденьок важко уявити життя сучасної людини. Варто лише знайти межу між віртуальним світом та реальним життям. Карина Вакарєва, Сергій Коваль, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Завтра в Україні масове купання. Традиційно на водохреща люди святять воду та гуртом занурюються в ополонку. Медики ж рекомендують утриматися від купання тим, хто має хронічні недуги чи нещодавно перехворів на ковід. Усі правила безпечного пірнання зібрала Валерія Коломієць. Їх вчасно помітили і їм вчасно прийшли на допомогу. Цим людям дійсно пощастило, вони залишилися живі. Вибратись з крижаної води, якщо провалились під кригу, самостійно складно. Мокрий одяг тягне на дно, а холод за лічені хвилини може вбити. Використовуючи загострені кільці, допомагає собі вибратись на кригу. Використовуючи, бачите, одежу або якісь знаряддя, яке подовжує відстань між ними, це те, що дасть нам змогу дотягнутися до нашої людини. А якщо кожен з цих методів не спрацьовує, що робити тоді? Для цього сьогодні на набережні Київського водосховища зібрались рятувальники, аби про все розказати простими словами і показати наочно. Відмовляють важко піднятися, ми надаємо допомогу і доставляємо до медичних закладів. Мобілізували на навчання усі рятувальні підрозділи. Задіяли техніку на повітряних подушках, тут і медики, і санавіація. І коли вже з берега сили вичерпані, а шансів на порятунок все менше, в повітря здіймають ось такий гелікоптер. До місця призначення він прибуває приблизно за декілька хвилин, а час для порятунку іноді вирішальний. Тому що в крижаній воді людина може проводити близько 15 хвилин. Далі обмороження організму і смерть. Тому діяти, кажуть рятувальники, потрібно вкрай швидко. Враховують всі нюанси – і місцевість, і погоду. Якщо це зима і льод товстий, ми можемо обессилившого чоловіка достати, вже коснувшись льда, в взвішеному стані ми його можемо достати і затягнути на борт вертольота при посадці на льод. Найбільша небезпека – погодні гойдалки. Вночі мінус, вдень незначний плюс. І крига за такої температури підступна, кажуть надзвичайники. Тому впереддень водохреща нагадують, окунатись в ополонку потрібно тільки у визначених місцях. В кожному місті, навіть в невеличких містечках, селах є місця офіційні, визначені, і там будуть проводити заходи. Безпека, передусім, це правила, яких потрібно дотримуватись. Ні в якому разі не вживати до і після алкогольних напоїв міцних, особливо до. І з собою потрібно мати теплий одяг, щоб після того, як ви вилізли з води, вже зігрілися. А ще радять – до водойми йти в зручному взуті, занурюватись по шию, а не з головою, швидко досягти глибини, але не плавати. Бути в крижаній воді не більше хвилини і обов'язково після випити гарячого чаю або узвару. Безпечного водохреща. Валерія Коломієць, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». У Канаді замерзли водоспади – рідкісне явище, спостерігають жителі міста Гімальтон у провінції Онтаріо. У регіоні кілька днів поспіль – мінус 20. На крижані скелі перетворилися водоспади Тіфані та Шерман. Подивитися природне диво їдуть сотні туристів. Нагадаю, 3 роки тому на добу замерз один із найвідоміших у світі каскадів на річці Ніагара. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.